поточному році, завдяки тому, що уряд прийняв разом з членами парламенту правильний бюджет, ми збільшили загальний обсяг фінансування сектору національної безпеки і оборони приблизно на 16 мільярдів гривень. Левова частка цих коштів, звичайно, піде на грошове утримання для українських військовослужбовців. І сьогодні уряд схвалює рішення щодо суттєвого підвищення рівня грошового забезпечення для українських військовослужбовців. 25 числа ми плануємо розглянути питання щодо державного оборонного замовлення. Це саме ті кошти і те фінансування, яке потрібно для закупівлі нової техніки, для ремонту техніки і для модернізації українського війська. Таким чином, уряд також схвалить державне оборонне замовлення для придбання нових видів озброєнь, нової військової техніки і для модернізації українських збройних сил. Рішення щодо підвищення грошового забезпечення для українських військовослужбовців – це також є частиною того, щоб Україна стала членом Альянсу. Коли ми кажемо про те, що Україна повинна відповідати критеріям НАТО, то в тому числі це і означає, що критерії грошового забезпечення і безпосереднього фінансування українських збройних сил повинні відповідати тим високим стандартам і значним витратам державного бюджету, які здійснюють країни-члени НАТО. Щоправда, Україна зараз майже попереду планети всієї в частині фінансування національної безпеки і оборони, тому що більше 5% валового внутрішнього продукту країни йде на фінансування Збройних сил країни. І, звичайно, що це пов'язано з російською військовою агресією, з російською військовою інтервенцією, тому що ми воююча країна. Тому формування професійної армії і широка реформа українських Збройних сил і наближення фактичних стандартів українських Збройних сил до стандартів НАТО є найкоротший шлях до того, щоб Україна набула членство в Альянсі. Тому я прошу підтримати пропозицію міністра оборони України, дати можливість через рішення уряду встановлювати відповідні розміри грошового забезпечення міністру оборони України, міністру внутрішніх справ України, голові Служби безпеки України, іншим силовим підрозділам. Щодо встановлення розміру окремих винагород в зоні антитерористичної операції, так само надати додаткову незалежність і автономію відповідним профільним міністрам і дати можливість на підставі безпосередньо міністерського наказу, погодженого з Міністерством фінансів та Міністерством соціальної політики, встановлювати розміри грошової винагороди в зоні антитерористичної операції.